тише, матуся, питимий. Краще світу красного, лучше життя мого молодого. Я жонатий. У мене жінка є. Це жарти такі, чи правда така? Правда. Правда щира. Чого ти от мене хочеш? Веди мене до своєї жінки, нехай побачимось. Веди, пусти мене, я тебе не хочу, я жити не хочу в світі. Чоловіком ти ж чужий, ти навсіляки чужий, в тебе Бога немає, нехай же так важко тобі, як ти занепастив мене. І тебе, і себе.